Об 11:45 біля меморіалу почали збиратися люди. Серед них – начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Юрій Любаров. Говорить, не дивлячись на карантин, прийшов покласти квіти, бо хоче вшанувати пам'ять людей, які загинули під час визволення міста. І з собою взяв маску. Сьогодні, на жаль, у зв'язку з карантином без масових заходів, без залучення громадськості, але кожен приходить у той час, коли він вважає за необхідним, щоб покласти квіти, щоб віддати шану визволителям міста. Я не керую сьогодні масовим заходом, я повторюю, що сьогодні нема масового заходу. Я не вважаю проблемою той, що на відстані 50 метрів від мене ще є люди. Серед присутніх і заступник голови Миколаївської обласної ради Андрій Кротов. Крім квітів, в руках тримає маску та рукавички. Говорить, чекають на міського голову, голів обласної ради та адміністрації, які мають підійти о 12-й годині. Проходимо до пам'ятника, далі проходимо до могил. І все. І до вічного огня. В телефонному режимі ми зазвонилися та прийняли рішення, що прийти на 4:11 та покласти квіти. Ніякого не було ні повідомлення, тим паче ми не приглашали наших ветеранів. Ми всі будемо соблюдати правила карантину, не більше 10 чоловік, тим паче у кожного є маски, є захисні рукавички. Ну, і тим більше наші медики кажуть, що на свіжому повітрі цей коронавірус не дуже розпространяється. Ну, бачите, ми стоїмо по групам, де 3-4 чоловіка. Шанувати пам'ять загиблих та покласти квіти прийшов і депутат Миколаївської обласної ради Вадим Олабін. Я вважаю, що зобов'язаний бути сьогодні тут, не дивлячись на карантин. Я дотримуюся умов карантину. Я одягну рукавички, взяв із собою маску, окуляри. О 12:00 до меморіалу героїв-десантників підійшли міський голова Олександр Сінкевич та голова обласної державної адміністрації Олександр Стаднік. Присутні вишикувались в колону. Тут 25 людей. Захід розпочався. Ми нікого не запрошували. Це свято має на меті зібрати лише представників місцевої влади, органів місцевого самоврядування, для того, щоб ми, представляючи громаду міста Миколаєва, поклали квіти. Ну, ми на свіжому повітрі, різниця між нами була в 1,5 метри, ми дотримувалися дистанції і всі були в масках. Голова обласної державної адміністрації Олександр Стаднік сказав, що люди самі прийшли покласти квіти, їх ніхто не запрошував. Та вони зібралися разом один час, а вложили цвіти. Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.